тебе знаєш, що пиво сукні на вечірку? А, так у нас буде вечірка. Звісно, буде мало. Дай мені спочатку з ремонтом зібратись, бо мені ще твої сніжинки по всьому Києві шукати. Тоця, що ти накрутила? А твої скільки? 12. Ось вона підросте. Ти ж приїде, щоб вона поїхала десь. У мене плани, знаєш. Я тебе дуже добре знаю. Що інше робить моя ситуація?